Три виші Дніпропетровська потрапили до десятки ДНУ. Металургійна та гірнича академії стали одними з кращих вищих навчальних закладів України у двох престижних рейтингах. З цим їх привітали під час ради ректорів в облдержадміністрації. Також обговорили особливості вступної кампанії, що стартує з 2 липня, і нагородили тих, хто найуспішніше впорався з минулим навчальним роком. Я поздравляю с этим успехом коллективы Днепропетровского национального университета имени Олеся Гончара, Национального горного университета, это рейтинг топ-200 Украина, и Национальную металлургическую академию, это рейтинг «Компас».